раба Виктора Мукачевского и Карпатского, нехай бы мене Господь у царстве своем, завжди нині повсякчас на віки віків, амінь, всіх преосвященніших митрополітів, архієпископів, єпископів, весь священський, діяковський, чернечий чин, бо любив державу нашу, Україну, владу, військо, всіх наших захисників, полонених, які знаходяться в неволі, всіх ранених, всіх, які покинули свої домівки, всіх благодійників, будівничих, храму свого, вас і всіх православних християн, нехай помине Господь у царстві сим, завжди, нині і повсякчас, на віки віків.